Добрий вечір. Це тема дня в студії Ані Тарашевська. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. А як просувається процес децентралізації на Миколаївщині? Та з якими проблемами зіткаються голови новостворених об'єднаних територіальних громад впродовж 100 днів свого існування? Саме про це ми і поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями. У нас в студії директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування Валентин Бойко. Добрий вечір. І голова Радсядівської об'єднаної територіальної громади Юрій Піньковий. Друзі, добрий вечір. Спасибі, що ви завітали до нас в студію. Я нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до наших гостей, ви можете поставити їх за телефоном 47 74 72. А для початку, друзі, я пропоную вам переглянути відеоматеріал про звіти голів ОТГ, що проіснували вже 100 днів. Отже, відеоматеріал. Будь ласка. Юрій Піньковий – голова Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Вона була створена наприкінці минулого року. І от вже 3 місяці чоловік очолює нове об'єднання, до якого увійшло 6 населених пунктів. Каже, проблем поки що чимало. По-перше, це благоустрій населених пунктів. Розвиток території, починаючи з капітальних поточних ремонтів всіх закладів, інфраструктури і таке інше. На сьогоднішній день ми вже бачимо, що в нас дуже велика інфраструктура саме в Радсадівській ОТГ. В грудні 2017 року на Миколаївщині відбулись вибори голів в 7 новостворених об'єднаних територіальних громадах. Сьогодні вони зібралися, аби відзвітувати про перші 3 місяці роботи і поділитися досвідом. Кажуть, проблеми у всіх схожі. Здебільшого це розвиток інфраструктури, вирішення побутових питань. Саме слабе місце, це зрозуміло, водопостачання. Ми провели обстеження скважин, зробили відеозйомки, щоб ми могли знати, на що нам розраховувати в дальнішому. Не ждучи кошти, поки вони до нас прийдуть. Втім, керівники ОТГ вважають 100 днів замало, аби робити висновки. Якщо чесно кажучи, за 100 днів здобутків, я думаю, що звітувати треба через рік або як мінімум через півроку. Тому що об'єднання відбулося в кінці року, всі знаєте дуже добре бюджетне законодавство і використати, скажімо так, в перший місяць якусь копійку з бюджету, то дуже важко. А от організатори заходу впевнені, саме результати перших 3 місяців роботи об'єднаних громад є своєрідним фундаментом подальшого розвитку ОТГ. Дуже важливо пройти ці 100 днів так, щоб було певне підґрунтя, певна основа для подальшої роботи, направленої на розвиток цих громад. Тому що громади об'єднувалися заради розвитку. Громади об'єднувалися за ідеологією не проживання, не виживання, а заради саме розвитку. Про свої здобутки і проблеми за перші 3 місяці роботи на зустрічі розповіли усі її учасники. Щоправда, поставити нагальні питання представникам облдержадміністрації чи обласної ради, участь яких була заявлена у програмі заходу, не вдалося. Жоден посадовець на прес-конференцію не з'явився. Як ви помітили, деякі герої нашого відеоматеріалу у нас сьогодні в студії. Тож, Валентин Анатолійович, будь ласка, як просувається взагалі процес децентралізації на Миколаївщині? Процес децентралізації відбувається, це третій рік вже цього процесу. В цілому на Миколаївщині об'єдналось 29 громад, з них 28 пройшли свої перші вибори. Якщо говорити про масштабність цієї події, то більше половини населення, сільського селищного населення, проживає вже в об'єднаних територіальних громадах. За об'єднаними територіальними громадами 36,6% території Миколаївської області. І з тих 313 сільських, селищних і міськрайонного значення бюджетів, які існували до реформи, вже в різних пазлах об'єднання саме 102 громади. Тобто об'єднання територіальних громад, той процес, який відбувається на Миколаївщині, свідчить про те, що люди повірили в об'єднання, повірили
в себе, перш за все, повірили в себе, да, підтримали цю реформу. Ну і далі процес зараз триває. Зараз в Миколаєві, ми на території Миколаєва, Миколаївської області проходить десь понад 20 процесів об'єднання, тобто нових громад вже. Це багато чи замало? Ну, скажімо так, це природній процес. Природний. Це природній процес і добровільність є визначальна. Дуже активно проходять процеси в Брезноградському районі, в Новобузькому районі, в Снігурівському районі дуже активно проходять процеси. Зараз розпочинаються процеси в тому, що і в Братському, і в Ланницькому районах. Да, обговорюються ці процеси, є предметом. Ну, я перепрошую, а в Братському районі досі поки не створена об'єднаної територіальної громади. Чому? Ну, я так Але хочу процес сказати. Йде. Там не створена, в процесі створення об'єднана Новоюрівська, наскільки я знаю, територіальна громада, потенційним адміністративним центром Новоюрівки, можливо, створиться найближчим часом. Ну і прокинула саме Присване протягом 2 років, да, саме Братське. Тобто депутати прийняли рішення і ініціювали об'єднання. Тобто надали пропозиції щодо об'єднання всім громадам, які входять в Братський район. Тобто процес рухається вперед, рухається так? Рухається вперед, так. Юрій Іванович, будь ласка, у мене до вас запитання. Ви були очільником Миколаївського району, так? Я правильно зазначила? Так, правильно. Будь ласка, чому ви вирішили залишити посаду та обійняти посаду голови Радсядівської ОТГ? Ви вбачаєте саме для себе кращі перспективи? Ну, в період передвиборчої агітації це питання мені запитання задавали, мабуть, разів 100. Я живу в Радсаді, я все життя прожив в Радсаді. Відповідайте в 101-й раз. Да. І з задоволенням і в 101-й раз відповім. Я живу в Радсаді, я працював в Радсаді радсадівським сільським головою з 2006 року. Тому і повернувся назад, скажімо так, в село. Да, за ОТГ це перспектива. Районів скоро ми знаємо прекрасно, що не буде. А я вважаю, що саме на цій посаді я зроблю для цієї території, для громади, ну, користі принесу більше. А якщо прослідкувати, ви зазначили, що районів вже у майбутньому не буде, вже в недалекому майбутньому не буде. Чим відрізняється ОТГ від районів? В чому полягає різниця? Ну, практично ні в чому. В назві? Ну, саме функції, які зараз поки що не виконують, але в майбутньому повинні виконувати об'єднані територіальні громади, це функція міні-районів. Тому і сам процес децентралізації таким чином розроблений, щоб в майбутньому відійти від райдержадміністрації, від районних рад, а залишити на місцях тільки об'єднані територіальні громади з тим же функціям і з тими же повноваженнями. Щоб вони самостійно вирішували свої питання. Передача повноважень на з районного обласного рівня, от саме на базовий рівень. Щоб вони стали власними господарями тієї місцевості, в якій проживають. Да, так? І перейшли на прямі міжбюджетні відносини безпосередньо з державою. Ну, це перспективно, так? Безумовно. Це повноцінне місцеве самоврядування. Об'єднана територіальна громада, по суті, виконує делеговані повноваження, як власне. Але не всі погоджуються і, можливо, люди лякаються нового чогось. Чому так відбувається? Як ви вважаєте? Ну, на мою думку, взагалі все, що нове, воно завжди лякає. Ті люди, які вже пішли в цей процес, ну, на себе спробували, на, да, спробували це на собі, вони можуть, ну, я можу, я говорю тільки за себе і за свою громаду, то я думаю, що і депутатський корпус, і, в принципі, жителі, ну, звісно, за 3 місяці відчують великі поліпшення, це нереально. Але процес триває, процес іде. І те, що ми вже самі розпоряджаємося тим, що треба в першу чергу зробити, виставляємо пріоритети, їх і виконуємо, то, на мою думку, це, ну, це плюс в об'єднанні, чим мінус. Тобто ви на власному прикладі доказуєте, що це добре. Я вам хочу сказати, що назад уже ніхто повертатися не хоче. Не хоче. Я можу додати до цього, що є такі чинники, як, знаєте, політично-ментальні, ну, є природній консерватизм. Тобто треба визріти. Ну, ми визрівали весь 15-й рік, у нас в 15-му році об'єдналось таке єдине,
перша Куцурубська, перша наша Ласівка децентралізація, об'єднана територіальна громада. Але в 2016 році їх вже було 19 громад. Наразі їх 29. І зараз ці процеси, ну скажімо так, як мінімум половина тих громад, які започаткували зараз об'єднання, вони дійдуть до фінішу, скажімо так, до прийняття остаточного рішення щодо об'єднання. Десь 37-38 громад на кінець 2018 року ми будемо мати. Це майже бути 50% території Миколаївської області. У нас є дзвінок, давайте послухаємо. Будь ласка, да. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. У меня вопрос не к Рацадовскому представителю, а вот второй, я не запомнила отчество. Юрий Валентин Анатольевич. Валентину Анатольевичу. Валентин Анатольевич, вот вы мне объясните, пожалуйста. Вот создавать от громады, это как создается сейчас ОСВБ, общество совладельцев высоких домов. Значит, прежде чем создавать вот эти громады, надо же, наверное, потребовать от функциональных обязанностей всех руководителей, чтобы они хоть немножечко в порядок привели дороги, школы, детсады. Все разрушено, все разломано, все уничтожено. А теперь все на громады сделано. А где же громады возьмут эти кошты? Вот объясните мне, пожалуйста. Безответственно вот к этому отнеслись. Я сама бывший работник сельского хозяйства, вот у меня душа болит за наше село, что его развалили, раз это Ленин, это ужас один. Объясните мне, пожалуйста. Валентин Анатольович, будь ласка, відповідайте на запитання. На це питання. Колись на семінарах ми вирішували, яка краща держава. Ну, дискусія тривала декілька годин, да, але остаточно всі зійшлися на одній. Краща держава не та, яка дає. Знаєте, з точки зору патерналізму, да, ми звикли до нього, да, що хтось, дядя, прийде і вирішить, або там барин приїде, а та, яка не забирає. У даному випадку громада забезпечується власним ресурсом. В об'єднаній територіальній громаді залишається 60% ПДФО, які раніше йшли на район, і громада виходить на прямі міжбюджетні відносини саме з держави. Тобто всі питання, місцеві питання і нагальні питання, ну, ті питання, які, відверто кажучи, накопичувалися останні десятиліття, може вирішувати от саме представницький корпус, виконавчий корпус, створений виконавчий комітет об'єднаної територіальної громади. Тобто більшість питань має бути вирішена на місцях саме за от, активної діяльності, саме такого от, планування і ефективного використання коштів от, самі, на самій території, самими людьми. На одній території один орган місцевого самоврядування одного рівня. Тобто не буде, знаєте, у нас податки піднімались вгору, а далі розподілялись через, скажімо так, рівень обласні райони і дещо потрапляли і в громади. Зараз більш прозоро, більш відповідально, залишаються податки, сама громада буде вирішати, вирішити до себе, для яких першочергові проблеми вирішувати, як їх вирішити, за рахунок яких коштів. Як показав досвід, можете, до речі, подивитись YouTube, там є такі сюжети, коли привели фахівця і показали йому ділянку дороги. І попросили, як експерт, оцінити, скільки вартує ця дорога. Да, він назвав цифру 5 мільйонів гривень. Да. Глава об'єднаної громади сказав, ми її збудували за 2,5 мільйона. Просто це ефективне використання коштів. Валентин Анатолійович, ви очолюєте Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування. Так, будь так, ласка, так. Як саме ваша організація допомагає територіальним громадам? Ну, наша організація створена в межах програми «Юліт» з Європою. І ми діємо безпосередньо під керівництвом і, скажімо так, методичними рекомендаціями Міністерства регіонального розвитку і житлово-комунального господарства. Ми чинимо супровід тим громадам, які йдуть на об'єднання, надаємо їм інформаційно-роз'яснювальну, таку роботу проводимо з ними, методичну допомогу надаємо. Що стосується тих громад, які вже об'єдналися і пройшли вибори, ми їм допомагаємо провести першу сесію, другу сесію, методично допомагаємо їм сформувати свої виконавчі органи,
Тобто ми піднімаємо і політичну, і адміністративну культуру, і апарату громади, і голів громад, от, які стали об'єднаними. Відверто кажучи, голови об'єднаних громад не закінчували Академії державного управління, і саме їм потрібна ця допомога, яку ми їм зараз надаємо. Всі питання от цьому практично всього діапазону, якому працює місцеве самоврядування, охоплено за рахунок тих експертів, шістьох експертів, які є в нашому центрі розвитку місцевого самоврядування. Це із місцевих бюджетів, із комунікації, із просторового планування, із регіонального розвитку, із надання адміністративних і соціальних послуг. Тобто практично весь у всьому діапазоні місцевого самоврядування ми готові надати кваліфіковані такі якісні консультації. Це дуже добре, але я так розумію, що виникають багато проблем щодо децентралізації територіальних громад. І, можливо, по-перше, це і кадрове, і юридичне питання. І у нас є відеоматеріал саме про цю проблему. Давайте переглянемо і потім продовжимо. Подібні питання виникають, як розповідають фахівці, через невідповідність законодавства. Його ще треба узгоджувати. Але громадам потрібно працювати. Тож спілкування на семінарах з досвідченими фахівцями допоможе кадровикам та юристам ОТГ знайти відповіді на багато питань. На теперішній час, по-перше, є кадровий голод в громадах, оскільки деякі посади, навіть юрисконсультів, не заповнені в громадах. І є потреба роз'яснити окремі положення закону про службу в органах місцевого самоврядування і роз'яснити окремі норми Кодексу адміністративного судочинства. Юлія Гладка – фахівець з кадрових питань Баштанської ТГ. Громада молода, але є найбільшою в області. Потрібно оформити на керівні посади понад 20 спеціалістів у різних населених пунктах. В нас дуже молода громада і дуже молодий кадровий потенціал. Сьогодні в нових реаліях законодавства нам необхідно покращення і підвищення рівня свого самонавчання, самовдосконалення, тому що дуже багато нюансів у законодавстві, в тому числі і у зв'язку з прийняттям закону про державну службу. Роз'яснювати законодавство організатори запросили спеціалістів, які працюють в органах місцевого самоврядування та судочинстві. Олена Сідова не тільки очолює роботу з кадрами в обласній раді, а й викладає в Центрі підвищення кваліфікації держслужбовців. Я би хотіла поспілкуватися в першу чергу, поділитися своїм досвідом роботи, що стосується кадрової роботи, тому що на сьогоднішній день не у всіх об'єднаних територіальних громадах є фахівці з кадрової роботи. Тож спікери консультували учасників, як вирішити кожне окреме питання, чи то призначення на роботу, чи то встановлення рангу держслужбовця. Валентин Анатолійович, ваш центр виступив організатором цього заходу, який йшлося зараз в відеоматеріалі. А з якими ще проблемами зіткаються ОТГ? Будь ласка. Ну, якщо говорити про проблеми, з якими зіткається ОТГ, то ми в своїй роботі йдемо на випередження. Для того, щоб ті ж самі громади, які, наприклад, пройшли свої перші вибори, просто могли вирішувати ці проблеми. Для цього ми проводимо заняття і в тому числі депутатським корпусом, з активом громади, з лідерами громадської думки. Ми запрошуємо їх на наші семінари. Ми постійно проводимо моніторинг тих проблем, з якими стикаються. Оце семінар, який зараз от репортаж був щодо його, скажімо так, проведення, коментар щодо проведення в нашому центрі. Він як? Просто до нас зверталися голови громад, ми провели певне дослідження і визначили, що це просто кричаща проблема зараз кадрова. Юридична та кадрова. Юридична і кадрова процес. Кадрова та юридична. Да, вони десь поруч йдуть з одною, да, і ці проблеми треба вирішувати. Справа в тому, що ще до цього ми провели дуже цікавий захід, який називався «Гусь». Це захід був пов'язаний з тим, що ми координували зусилля потенційного роботодавця у вигляді об'єднаних територіальних громад і студентів, і викладачів вишів, які є в Миколаєві, і не тільки в Миколаєві, і просто пропонували їм саме звернути увагу на от цей кадровий голод, який існує в об'єднаних територіальних громадах. Ну і після цього, наскільки ми знаємо, були дзвіночки, все ж таки деякі посади, які пропонувались, і озвучені були на цьому заходи, прийшли люди, подали свої документи,
документи, і вони зараз просто приймають участь і займають ці посади. Тобто ми визначаємо ті проблеми і з випередженням намагаємося якось вирішити. Ось так от працюємо, так працюємо, так. Да. Юрій Іванович, у вас такі ж проблеми в вашому ОТГ? Звісно, ми не відрізняємося від інших ОТГ, і проблема кадрова, вона величезна. І з юридичним супровідом в тому числі. Тому що після створення ОТГ, перебравши на себе ті функції, які виконувала райдержадміністрація зі своїми структурними підрозділами, відділами, секторами, на жаль, у нас цього немає. І тому зараз, я думаю, що кожна громада, вона в пошуку висококваліфікованих спеціалістів, ну, так само, як і ми. Ось ми, коли дивилися перший відеоматеріал, коли голови звітували про 100 днів свого існування, 100 днів минуло, так? І вже треба рухатись вперед. Які ви намітили плани, щоб рухатись вперед? Що по-перше, Юрій Іванович? Планів дуже багато, але я, користуючись нагодою, я до планів перейду, але декілька хвилин розкажу про Рацадівську все-таки громаду. У нас 5014 чоловік населення, ми об'єднали в себе три сільські ради. Дві з них – це Миколаївського району і одна сільська рада – це Очаківського району. До речі, ми перша громада в області, Миколаївський наш, яка об'єднала на межі двох районів. З цього приводу є деякі проблеми, які поступово вирішуються, але проблеми є, які не вирішуються на сьогоднішній день. Але ми сподіваємося, що в майбутньому, на протязі там, місяця-двох, ці питання будуть вирішені. А які проблеми не вирішуються? Ну, зараз у нас є проблема з податками. У зв'язку з тим, що Козирська сільська рада – це територія, адміністративна – це територія Очаківського району, податки, які сплачуються до Миколаївського району, до податкової Миколаївського району, залишаються на нез'ясованих платежах. А по Очаківському району йде недоїмка. На сьогоднішній день у нас є інформація, ми зверталися в область, в Київ, і є відповідь з Києва, що зараз розробляється програмне забезпечення, для того, щоб можна було на прикладі наших двох районів нашої ОТГ, все-таки робити перерахунки, які б надходили вже до бюджету Рацадівської ОТГ. Ну, це на сьогоднішній день для нас, ну, болюче таке питання, да, так? Велика проблема. Угу. Але про цю проблему всі знають, всі допомагають. Ну, будемо сподіватися, що вона найближчим часом буде вирішена. У нас 4 загальноосвітні школи. Я вже казав там в своєму якби звіті 1-3 ступеня. У нас 4 дошкільні заклади, дитячі садочки. У нас 4 будинки культури, в якому 15 художніх колективів, 6 із них народних. Тому інфраструктура велика. За цією інфраструктурою, звісно, йдуть і видатки. На сьогоднішній день ми її утримуємо, і, слава Богу, у нас немає перебоїв з виплатою ні заробітної плати, ні педагогічним, ні технічним працівникам, ні медпрацівникам. Ну, з цим поки що все нормально, і буде все нормально. Але про наші плани і про нашу перспективу. На сьогоднішній день, як сказав Валентин Анатолійович, ми вже сформували за цих 3 місяці, за цих 100 днів певний фундамент. Ну, є про що говорити, є основа, яка от зараз тільки треба й працювати. Тому що перших 2-3 місяці це було тільки передача субвенцій на утримання закладів, так як ми ще не сформували свої відділи. Тому ці процеси вони, ну, відволікали від основних тих, на думку людей, процесів, які вони хотіли вже би побачити в розвитку самої громади. Але на сьогоднішній день ми вже практично встановили освітлення на всіх наших 5 населених пунктах. В 3 населених пунктах воно вже працює, можна приїхати подивитися, це світодіодне освітлення. В 2 населених пунктах тільки виготовлений монтаж і чекаємо, ну, підключення. На сьогоднішній день розпочати поточний ремонт доріг. На сьогоднішній день виготовлено 2 проєктно-кошторисні документації, які одна із них вже подана на ДФРР на 2018 рік. Чекаємо конкурсної комісії, тоді будемо знати, пройшли ми чи не пройшли.
Тому в плані культури і спорту, знову таки, є діти, які займаються спортом, яких треба підтримувати. Тому вже, скажімо так, замовлена футбольна форма і приймаються участь в різноманітних чемпіонатах і конкурсах. І цим ми всім вже допомагаємо з бюджету ОТГ. Валентин Анатолійович, будь ласка, у нас залишається хвилина, і я думаю, що ми встигнемо. Щоб ви бажали себе і нашим глядачам саме для цієї теми? Щодо цієї теми, так, то от в тому контексті, в якому ми працюємо, а це перш за все допомога громадам в їх стратегічному плануванні, в їх розвитку, в їх можливості працювати в межах міжмуніципального співробітництва, в межах просування секторальних реформ. Я бажаю оптимізму. Наш моральний обов'язок в цій ситуації – бути оптимістом. Я бажаю залишатися оптимістом, все воно вийде. Ця реформа приречена на успіх, вона має незворотній характер, тому рухаємось далі. Ну що ж, на такій оптимістичній ноті ми завершимо наш ефір. Спасибі, що ви були у нас в студії. Спасибі вам, глядачі, що ви були з нами. А зараз наш ефір завершено. На все добре.